Друзі, а до нашої студії вже долучився ще один гість – невролог Олександр Ілючок. Доброго ранку. Доброго ранку, пане Олександре. Розкажіть, от зараз дійсно дуже така негода накрила Україну, тільки що дивилися про цей сюжет. Як це впливає загалом на організм людини? Впливає це, як ніби для всіх. Спочатку це було захоплення, прийшла зима, сніг. Всі чекали снігу. Так, але як і кожна нова подія, вона інколи може викликати в людей якусь тривогу, занепокоєння. І особливо снігу випало багато, тому дехто комусь важко добратись до роботи, хтось застрягає в заторах. Тобто, з однієї сторони, це гарна пора, і всі її чекали, з іншої сторони, це також деякі проблеми, які пов'язані з надто великої кількості снігу. А як щодо вірусів? Кажуть, що у такі, існує така думка, що у такі морози віруси всі вимерзають. Ці там ГРВІ, там всякі ці віруси. Чи дійсно це так, чи це міф? Скажімо так, більш тепле середовище, воно більш сприятливе для розмноження вірусної і бактеріальної інфекції. Але все одно вірус, він не піддається впливу термічному, а саме таким незначним мінусовим температурам, тому вірус може, якщо ми навіть говоримо про вірус там сезонну грипу чи вірус COVID-19, він розповсюджується цим звичайним способом, як він розповсюджується. Тобто він стійкий до таких незначних мінусових температур. Пане Олександре, ви невролог, так? І основна робота вашого центру, так, допомагає у допомозі діткам. З якими саме проблемами найчастіше до вас звертаються? В наш центр звертаються як і діти, так і дорослі. Переважно це діти, бо це основний наш напрямок роботи. Зазвичай це діти, які мають різні види затримки розвитку, психомовного розвитку, психологічного розвитку, психічного, неврологічні порушення, також діти з синдромом аутизму, з дитячим церебральним паралічем, синдромом гіперактивності, порушення уваги. Тобто, Як взагалі, ми розуміємо так, що з такими особливими дітками, батькам поратися один на один вдома важко, так? Потрібна допомога фахівців, так? І психологічна, і медична. Як допомагаєте у першу чергу? Дійсно, певна кількість батьків стараються справитись самотужки, якщо вони бачать, що в дитини, в основному, батьки порівнюють або до однолітків, або просто помічають зміни поведінки в дитини, порівнюють її з віком. У якому віці, якщо дитина поки маленька, так не завжди можна зрозуміти, що є якісь особливості, так? У якому віці це вже стає видно? Зазвичай зміни в розвитку дитини помічаються вже з перших років життя. Це приблизно десь так пік таких спостережень або явних порушень десь в 2-3 роки. Якщо ми говоримо, наприклад, про аутизм, які ознаки мають насторожити батьків, викликати занепокоєння? Батьків мають насторожити наступні речі. Це замкнутість дитини, небажання спілкування, можливо, стереотипічні рухи, тобто дитина виконує одні ті самі рухи без перестанку. Вона неактивна, вона не спілкується з однолітками або з такими дітьми, як вона. Вона не розмовляє. Взагалі чи просто рідко? Може взагалі, може просто рідко розмовляти. Або говорить своєю незрозумілою мовою. Тобто, якщо зазвичай дітки, їх навпаки, вони 10 запитань в секунду, так, вони активні, вони постійно щось роблять, то така дитинка навпаки, вона більш замкнута у собі. Да, це протилежність гіперактивним дітям. А як щодо гіперактивності? Ви казали, що це також розлад і проблема у дитини. Як побачити ту грань і звернути увагу батькам? Тому що важко, я думаю, відрізнити діти ж всі, вони, якщо у нормальному стані, вони дійсно всі активні. А як побачити різницю між гіперактивністю? Насправді, отак, якби на око, можна побачити лише такі явні зрушення, коли дитина дійсно там
От вона, крім своєї непосидючості, вона не може сконцентрувати увагу, вона не може висловити думку, вона не може сказати речення, вона не може запам'ятати якісь речі. Тобто, коли, на відміну від гіперактивних дітей, ці діти, вони менше здатні до навчання, до розвитку. Тоді це є помітно наочно, і це можна, батьки можуть звернутися з таким питанням в наш центр. Але зазвичай, якщо, щоб дійсно віддиференціювати, чи ваша дитина розвивається відповідно до віку психологічно, біологічно нормально, а у вас є сумніви щодо цього, можна пройти діагностики. Ці діагностики, вони, там немає нічого такого, чогось небезпечного. Це скринінгові діагностики або діагностики, які проводять психологи, нейропсихологи, психіатри. Спілкування іноді з психологом, з психіатром вже скаже багато. Це не просто спілкування, це більше таке опитування. Є опитування для батьків, вони розказують відповідно до розроблених схем і таблиць, опитувальників таких, батьки розказують про свою дитину. Крім того, для дітей дають спеціальні тести, проводять, зазвичай це тести з іграшками, або, тобто, як вона поводиться з той чи... Це не просто іграшки, це такі, вони виглядають як іграшка, але це набори інструментів. Задаються завдання дитині, виконує вона, не виконує, або як виконує. За рахунок цього складається загальна сума балів, певна сума балів відповідає певному там порушень, наприклад, або навпаки, якщо там... Ви заспокоюєте, якщо все нормально, ви говорите, у вас просто спокійна дитинка, вона просто буде гарно вчитися в школі, буде у неї хороша поведінка, так? Або у вас активний хлопець, так? Піде, буде футболістом. Пане Олександре, а скажіть, що мають, які дії мають робити батьки, щоб дійсно направити енергію дитини у правильне русло? Я думаю, що батьки повинні більше приділяти увагу дітям, спостерігати за ними, чути їх в певні моменти. Тому що зараз є проблема в тим, що, ну, особливо це пов'язано з використанням, масовим використанням гаджетів, де батьки реагують просто реактивно на якісь прохання чи побажання дитини. Вони не завжди її розуміють, тому що брак є спілкування. Тому якщо є достатня кількість спілкування між батьками і дитиною, то, по-перше, вони вчасно помічають якісь речі, якісь зміни, а по-друге, вони розуміють і бажання дитини. Якщо там дитина хоче десь погратися, чи вона потребує уваги, цього не отримує, ну, от вона може замикати в собі, і потім батьки думають, що дитина в них відстає в розвитку або в якісь є зміни. Насправді це просто елементарний брак уваги. Пане Олександре, а якщо вже, ну, так сталося, що виникла проблема з соціальною адаптацією дитини, що ви радите робити батькам? Перш за все, це звертатися до спеціалістів, звертатися, ну, в Києві це може бути наш центр, але взагалі спеціалізовані центри, де правильно, адекватно оцінять дитину, оцінять її стан і дадуть рекомендації по тому, як ці речі скоригувати. Це тому... можна коригувати? Це не значить, що все пропало, так, і нічого з цим миритися потрібно. Можна скоригувати поведінку, так? Так, вона так і називається, тому що це, як дехто це називає терапія, реабілітація, насправді це є корекція. Тобто ці діти, вони не хворі, вони особливі в своїй поведінці. Відповідно, правильними методами психологічної і неврологічної корекції – ці діти можуть розвиватися, можуть навіть досягати нормального рівня інтелекту і нормалізації поведінки, і нормалізація соціального спілкування. Тобто, в залежності від, ну, наприклад, якщо ми візьмемо розлад аутичного спектру, то в залежності від саме цього спектру, тобто наскільки там важкий чи легкий, легкий стан, відповідно, можна зробити прогноз, наскільки ця дитина стане. Але є інший нюанс. Ми всі розуміємо, так, для того, щоб робити, спостерігати так за дитиною, медичний нагляд, потрібно на все гроші. Не у всіх вони є. Від держави існує взагалі якась підтримка. Ну, якщо дійсно, ну, там мама так з дитиною, у неї немає за що, вона хоче допомогти дитині, але немає коштів. Чи існує підтримка державна? На сьогоднішній день існує програма «Постанова 309». Міністерство соціальної політики, і ми, наш центр, один із перших, який почав працювати з державою саме за цією програмою. Програма «Допомога дітей з інвалідністю». Наскільки я знаю, на сьогоднішній день існує допомога в вигляді, в залежності від ступеня важкості, в вигляді
10 тисяч, 16, 25 тисяч. Ага, виділяють... це одноразова допомога чи там в рік? Це один раз на рік. Один раз на рік так. Від 10 тисяч до... Від 10 до 25 тисяч. Цього, от ви як фахівець, скажіть, цього достатньо може бути для того, щоб допомогти? Я думаю, для початку цього абсолютно достатньо, щоб дитина почала... По-перше, діагностували, по-друге, провели... Хоча б зробити перші кроки, почати допомагати. Так. Звичайно, тут багато є роботи для батьків, тому що це, якщо ми говоримо про таких дітей, це постійна кропітка робота, щоденна, тобто це не якийсь короткий період лікування, це процес. Дня, але для того, щоб правильно побудувати схему, кроки, вибудувати от саме індивідуальну програму для покращення цієї дитини, її стану, потрібно от, пройти певну діагностику і отримати рекомендації спеціалістів. Відходячи від теми реабілітації дітей, хотілося б запитати, нейропластичність мозку. Зараз неодноразово вже читала про неї і зустрічала. Я так розумію, це якась новітня технологія. І загалом, що вона передбачає, розкажіть? Нейропластичність – це здатність мозку до... скажімо так, або самовідновлення, або адаптації до змін в залежності від чи пошкодження мозку, чи нефункційності певної ділянки мозку. Цей термін був запроваджений в 1998 році, коли відкрили механізм адаптації мозку до змін. Тобто, коли мозок, він не йде стандартним шляхом регенерації при пошкодженні, тобто збільшення кількості нейронів, клітин мозку, а збільшує кількість зв'язків міжнейронних. Нейрон – структурна одиниця головного мозку. Коли мозок працює, розвивається, він збільшує зв'язки міжнейронні, замість того, щоб просто утворювати нові нейрони, нові клітини, як це робиться в інших тканинах організму. І нейропластичність, поняття таке використовується в реабілітації. А для кого це? З якими діагнозами люди? От саме це може бути для особливих дітей. Це може бути і для дорослих. Якщо сказати простою мовою, це стимуляція роботи мозку, так? Якщо сказати простою мовою, це розвиток головного мозку за рахунок різних стимулів. Це може бути стимуляція, як і фізична стимуляція, наприклад, от ми поєднуємо апаратні методи стимуляції або нейромодуляції. А так само, як коли ми проводимо терапію для дітей, там, чи сенсорну терапію, чи корекційну педагогіку, ми також стимулюємо мозок, впливаючи на певні стимули, особливо це стосується органів чуття. Тобто дотик, зір, слух, нюх. Тобто впливаючи на різні... Яких результатів вдається досягти, от використовуючи такі методики на вашій практиці? Результати по-різному, в залежності від початкового, стану так? Ну, чи в дітей, чи дорослих. Дорослих це може бути там, після інсультна реабілітація, спортивна реабілітація. Це коли, от, якщо після інсульту буває таке, навіть там німіє рука, так, німіє ліва частина тіла. Так? Ну, чи, такі по-різному. В залежності від того, яка ділянка частину мозку постраждала, така функція втрачається. То, можливо, навіть відновити, так, і рух, і функціонування. Можливо відновити, причому, якщо вчасно побудувати правильну схему відновлення, можна відновити функцію, будь-яку втрачену функцію майже повністю. Слухайте, це дуже оптимістично взагалі. Це дуже класно, що є такі методики. Що людина після того, як з нею спіткала її така біда, наприклад, інсульт, вона може відновитися і повністю далі. Тому що інсульт, не дай Боже, але буває і в досить молодому віці. Вірно. Так, інсульт, так само як інфаркт, ці такі два ускладнення серцево-судинних захворювань, вони молодіють поряд із онкологічними захворюваннями. Всі хвороби на сьогоднішній день стають, ніби так, в кавичках, молодшими, тобто темп життя збільшується, навантаження на організм збільшується, і все частіше молоді люди мають і протинічну хворобу серця, відповідно, як наслідок, мають і інсульт. А чому так виходить, що дійсно хвороби, як ви кажете, молодіють? Що для цього дійсно має робити молодь, щоб не захворіти? Це має бути здоровий спосіб життя, чи відмова від якихось звичок, можливо? Звичайно, здоровий спосіб життя, в першу чергу.
Але, наприклад, останньою причиною, яку можна так актуальна причина, от, наприклад, наслідки коронавірусної інфекції. Навіть так. Так, тому що одні з наслідків коронавірусної інфекції є підвищення з боку нервової системи, підвищення стресу, тривожності, напруги організму нервової системи, втрату сну, апетиту, тобто так, неврологічні так. прояви. А також одним з ускладнень є тромбоутворення. Тромбоутворення – це напряму закупорка судин. І може призвести до інсульту. Так. І тому... Як упередити інсульти, інфаркти, можливо, ускладнення після коронавірусу? Ну, наприклад, якщо ми говоримо про неврологічні ускладнення, то от на сьогоднішній день наші фахівці працюють над тим, щоб пом'якшити ці симптоми. Тобто з цим ми можемо справлятися при відповідній допомозі. Якщо, наприклад, ми говоримо про тромботичні ускладнення, то це більша робота стаціонарних відділень, широкопрофільних шпиталів, де надають спеціалізовану допомогу по усуненню ризику тромбоутворення. Тому тут різна реабілітація, різний вид терапії. Ми займаємося пацієнтами, які от мають тривогу, стрес, зміна настрою, тобто такі неврологічні прояви, які впливають на якість життя, але таким чином вони впливають і на стан всього організму. Тому дійсно, що... так, на взагалі на якість життя. І, як ви вже зрозуміли, не потрібно. Якщо ви відчули після коронавірусу чи просто якісь неврологічні прояви, звертайтесь до лікарів. Бачите, як ми вже почули, пан Олександр нам сказав, що є методики, які у цьому допоможуть. Не потрібно з цим жити і думати, що це вже не можна виправити. Вірно? Так, якщо деякі люди навіть зараз стикаються з цим вперше, до цього вони, особливо молоді люди, вони до цього не відчували це, а після, особливо після коронавірусної інфекції, для них це нове, для них це сама поява нової якоїсь такої ознаки, їх лякає. І тому дійсно не потрібно зволікати, потрібно звертатися до спеціалістів і відразу вас заспокоїть і скажуть, що з цим робити. І позитивно дивитися на життя. Це найголовніше. Тому що ми вас не лякаємо. Але ну, все у житті буває. Ми хочемо просто розібратися з тим моментом. І позитивно дивіться на життя. Усміхайтеся. Тоді і з нервами буде все краще, так? І веселіше жити буде. Вірно? Так, абсолютно. Дякуємо вам за таку розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами у студії був невролог Олександр Ілючок. Друзі, дякую, що додивилися до кінця наше відео. Сподіваюся, що вам було дійсно цікаво та корисно спостерігати за нашим ефіром. Не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, бо щодня там величезний масив актуальної та пізнавальної інформації для кожного з вас. А я не сумніваюся, що вам було цікаво, тому тисніть дзвіночок і буде ще цікавіше. We'll be right back.